Прямий ефір на телеканалі АТР. Доброго дня усім. Упродовж найближчих 3 годин у студії для вас працюватиме Аліна Блохіна. І починаємо ми з такого. Сьогодні будемо говорити, перша наша тема – це електоральні настрої в Україні, як соціальні мережі впливають на політиків, як політики впливають на соціальні мережі і через соціальні мережі на своїх виборців. До розмови запрошені аналітик компанії Vox Ukraine Тетяна Тичук. Пані Тетяно, я вітаю вас. Вітаю. А також Віталій Жуков, співзасновник компанії Art-Talents. Пане Віталію, доброго дня вам. Добрий день. Ну і, власне, хочу розповісти спершу нашим глядачам, що саме Vox Ukraine спільно із компанією Art-Talents склали перший рейтинг Facebook впливу українських політиків. Хто втримує там позиції і, власне, який вплив чинять українські політики, чиновники, народні депутати, високопосадовці на людей шляхом саме опосередкованого впливу через соціальні мережі, будемо обговорювати сьогодні. Власне, панове, розкажіть, будь ласка, спершу, як ось цей безпосередньо вплив, так, які критерії були визначені для того, щоб скласти ось цей рейтинг. Прошу почати, хто хоче відповісти на моє питання. Я хочу. Так, пані Тетяна, слухаю. Тобто, для нас було важливо, по-перше, знати, наскільки дійсно політик активний в Фейсбуці, але цього замало, бо важливо, щоб він ще міг залучити аудиторію. Відповідно, ми хотіли подивитися на те, наскільки політики дійсно можуть залучити свою аудиторію до дискусії. І до того ж нам було важливо розуміти, на які, власне, теми цей політик комунікує зі своєю аудиторією, бо це наразі можуть бути там якісь теми, які не дуже корелюють з якимось там важливими на сьогодні питаннями, і тому ми ще дивилися на актуальність постів, і ми хотіли подивитися, наскільки ці пости, наскільки ці обговорення корелюють з тими темами, які взагалі існують в інформаційному просторі, от плюс-мінус 2 дні, тобто 2 дні до того, як виник цей пост, і 2 дні після того. 2 дні до того, бо зрозуміло, то тоді він щось пише в тему, той політик. Але якщо, наприклад, 2 дні після того, то може бути навіть така ситуація, що політик створив якийсь там інформаційний привід або підняв якусь тему, яка потім почала активно обговорюватися. Тому ці критерії, власне, ми вважали важливими, хотіли врахувати. Пане Віталію, ось це місце в рейтингу, з чого воно складається? Як воно вираховувалося, з яких показників? Показателей было несколько, то есть, как и говорила Татьяна, это было количество постов, подписчиков, лайков, шеров, комментариев и как раз показатели, которые вывели Vox Ukraine, это актуальность постов конкретно вот этого человека в інформаційній політиці України. Наскільки взагалі під час цього дослідження дійсно те, про що пишуть посадовці у своїх соцмережах, зокрема у Фейсбуці, ми зараз говоримо про цю соціальну мережу, так? Наскільки це відповідає дійсно, можливо, якимось інформаційним потребам? Там так, чого чекають читачі? Наскільки є відповідність між тим, що цікавить аудиторію, і тим, про що пишуть політики? Це залежить від політика. Тобто, звичайно, що дуже залучають свою аудиторію достатньо актуальними. Є пости, наприклад, президента або прем'єр-міністра, але для нас було навіть такою несподіванкою, сюрпризом, що найбільш актуальні пости взагалі були у Уляни Супрун, яка також була серед тих людей, які ми включили в наше дослідження. Є, насправді, політики, які мають багато підписників, пишуть багато, але їх пости можуть бути недостатньо актуальними. Наприклад, Вадим Рабінович, він багато пише, але це завжди щось, не те, що завжди, але часто це не те, насправді, про що зараз там спілкуються люди. Віталію, а ви, так само як людина, яка спеціалізується на цих дослідженнях, скажіть, чи використовують, чи можуть використовувати, чи вже ви прослідкували такі моменти, що політики використовують соціальні мережі як елемент так само якоїсь, знаєте, передвиборчої агітації, так, якоїсь своєї декларації, якихось своїх думок, позицій, з якими вони потім підуть на вибори? Конечно, в этом-то и основная идея использования таких, всех социальных сетей. Там можно лоббировать свои интересы, рассказывать о своей политике, о своих идеях. И, это еще один канал СМИ, которые сейчас начинают очень сильно набирать обороты. То есть есть люди, которые там вообще не смотрят телевизор, но зато находятся в социальных сетях. И поэтому, так как и индустрия развивается, и политика приходит и в эту индустрию.
Чому саме Фейсбук? Ну тому що ми так само можемо сказати про те, що так дуже багато іноземних лідерів, думок і держав використовують мікроблог, Твіттер для того, щоб так само спілкуватися зі своєю аудиторією. Чому Фейсбук от так прижився серед наших політиків українських? Ну, так исторически сложилось, что Твиттер не масштабировался очень сильно в Украине, его как-то особенно не приняли именно юзеры, под что подстраивается бизнес, политика? Она подстраивается под свой электорат, под юзеров, под потребителей. Потребители были изначально разделены очень сильно между ВК и ФБ с определенным пересечением, но так как ВКонтакте, в общем-то, в Украине закончилось, то Facebook вырос за последних полгода более чем в 2 раза. Ну и там, где основной электорат есть, туда и идут политики. А электорат интересный, это как раз молодежь, которая не сильно принадлежит какой-либо из сторон, редко ходит на выборы, слабо голосует, и ее можно теоретически переменить как раз любая сила. И вот это как раз является самым идеальным местом, где ее можно ловить, переманивать, с ней коммуницировать, общаться, получать в реальном времени обратную связь, фидбэк. Идеальное средство. Наскільки от реальна відповідність є ось цього зв'язку між Фейсбук популярністю і політичним успіхом в офлайні між це цікаво. політиками? Наразі це ми і почали будувати для того, щоб в подальшому на це дивитися. Бо це цікаво, як те, що відбувається в Фейсбуці, і як ті власне активи, які зараз напрацьовують собі політики, як вони це зможуть конвертувати вже в реальне життя. Тобто це цікаво. А як вони зможуть конвертувати в своє життя? Тому що ми ж розуміємо, що фактично ось ця майданчик для своїх політичних гасел – це одне, а реальні якісь справи – це зовсім інше. Виборці, це зовсім інше. Тобто це цікаво. Ми зараз дуже б хотіли відповісти на це запитання, але власне немає якихось фактів, які б зараз це могли підкріплювати. Що в цьому дослідженні вас найбільше здивувало? Можливо, конкретна якась персона, яка стала сюрпризом, можливо, і для Vox Ukraine, і для Artlands, хто вистрілив неочікувано для вас самих? Ми ж прийшли якраз зараз спілкувалися перед ефіром про це. Тобто, власне для нас в Vox несподіванкою були 2 людини, це Лев Парцхаладзе і Уляна Супрун. Бо це люди, в яких радикально різна кількість підписників, тобто в Уляни їх не так багато, у Льва Парцхаладзе їх дійсно багато, і він нарощує цю кількість, тобто очевидно, що може він дійсно планує далі йти в політику. І в нього там, наприклад, багато постів, але з точки зору впливу і з точки зору того, наскільки ці комунікації відповідають актуальності, то Уляна Супрун, вона просто обігнала там багато кого. Тобто вона фактично зараз у нас в рейтингу має 6-ту позицію, при тому, що і кількість підписників, і кількість постів в неї не така вже велика. Тобто це, в принципі, в тому числі і вдала комунікаційна кампанія медичної реформи. Вас ті самі персони здивували? Чи у вас був якийсь свій, можливо, сюрприз у цьому дослідженні? Для мене було удивленням увидеть в топ-5 Азарова. Ладно, там топ-30, окей, но в топ-5 для меня было удивление. Як він туди потрапив тоді? За рахунок чого? За счет, наверное, консолидации оппозиционных сил и за счет своей актуальности, как раз которая Vox Ukraine просчитывала очень детально для каждого из кандидатов этого списка. Я отвечу еще на предыдущий ваш вопрос по поводу того, насколько связана социальная сеть, например, с каким-то офлайн результатами. Первое, то есть мы понимаем, что у каждого политика его какие-то результаты зависят от того, как он повлияет на свою аудиторию. Как раньше влияли на аудиторию? Было телевидение, были газеты, были радио, были известные всем каналы СМИ. И вот с помощью этих каналов кандидат как-то влиял на свою аудиторию, либо обещанием, либо коммуницировал свои достижения, либо еще что-то. Сейчас просто появился дополнительный канал, куда перетекает большая часть аудитории. Поэтому связь офлайна с онлайном я вижу абсолютно прямую. Если говорить про конкретные примеры, то есть, мы видим успех Трампа и Cambridge Analytica, которая с ним сотрудничала, и, в общем-то,
помогла победить выборы. То же самое и мы видим с Брекситом, когда Cambridge Analytica, если не ошибаюсь, тоже участвовала в этой кампании. И они влияли с помощью определенных месседжей в онлайне на результаты тех или иных действий. Тобто ми можемо, в принципі, говорити про кореляцію між успіхом у соціальних мережах і певною мірою між реальним життям. Определенно, да, конечно. Добре, давайте от ми зараз поговорили з вами про те, як це дослідження проводилося і що на що впливає. Ну а от хто у дослідженні Vox Ukraine компанії та Artelens дійсно обіймає першу десятку, ми так само хочемо розповісти нашим глядачам. Отже, Facebook – лідери думок. Перше місце – Міхаїл Саакашвілі. Друге – Петро Порошенко. Третє – Володимир Гройсман. Четверте – Семен Семенченко. П'яте – Микола Азаров. Шосте – Уляна Супрун. Сьоме – Лев Парцхаладзе. Восьме – Сергій Лещенко. Дев'яте – Єгор Соболєв. Десяте – Олег Ляшко. За рахунок чого, колеги, хочу от у вас запитати, Міхаїл Саакашвілі, так розумію, що це так за вересень ми зараз говоримо, ось ці результати, це стосується попереднього місяця. Ми розуміємо, що розгорілася у попередньому місяці така досить велика активність Міхаїла Саакашвілі, але як йому вдалося перестрибнути президента? За рахунок кількості постів чи кількості шерів, от як це працює? От, до речі, цікаво, бо ми досліджуємо вже це третій місяць, робили до того ще пілотні оцінки. І наразі от президент і пан Саакашвілі, вони там на першому, другому місці, тобто зараз вони помінялися, але взагалі картина зрозуміла. Тобто пана Саакашвілі, в нього більше, тобто трошки більша кількість постів, але незначно більше, але його набагато більше коментують, набагато більше не реагують на його пости, тобто там лайкають, шерять його пости. Але якщо подивитися на актуальність, то актуальність постів президента, вона є більшою, ніж в пана Саакашвілі. Ну, але от в нашій формулі виходить так, що трошки пан Саакашвілі зміг таки в цьому періоді випередити за популярністю пана президента. Піднятися, так. Але от наскільки я знайомилася з вашим дослідженням, то якраз у серпневих результатах така сама була першість у трійці, але Петро Порошенко був лідером, а Міхаїл Саакашвілі розмістився на другій позиції, а от прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, як і був у серпні на третьому, так і залишився станом на вересень на третьому місці. Зараз ми можемо долучити до нашого ефіра Олексія Граня, українського політолога, наукового директора фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Він на скайп-зв'язку із нами. Пане Олексію, чи чуєте ви мене? Так, добрий день. Доброго дня, пане Олексію. Сподіваюся, ви трошки чули, про що ми говорили наразі у студії. Представники Vox Ukraine та компанії Artelens зараз у моїй студії говорили ми про вплив Facebook популярності на популярність реальну. Скажіть, будь ласка, чи дійсно от є кореляція між тим, як себе розкручують політики і їхні піарники і служби, які працюють із ними, чи дійсно це має великий вплив на те, як сприймається той чи інший політик громадянами вже в реальному житті? Ну, ваші гості правильно сказали, що очевидно має. І, тобто я тут не відкрию якоїсь Америки, але я думаю, що Фейсбук насамперед впливає на активну аудиторію. Тому що велика кількість, скажімо, населення не користується Фейсбуком, певні соціальні категорії, там, пенсіонери і так далі. Але на активну аудиторію це впливає. Хоча, знову ж таки, ці дані, очевидно, не треба абсолютизувати. Я, до речі, не розумію, як там Азаров опинився, відомий своїм красномовством, грамотністю, причому в усіх мовах, і російській, і українській, безграмотна людина, як він опинився там в п'ятірці лідерів. Ну, можливо, хтось за нього пише, а його пости розкручує. Але от знаєте, така цікава тенденція, яка спостерігається у цьому дослідженні, що у першій 30 політиків 17, яких можна назвати опозиційно налаштованими. То що, негатив продається краще у нас в країні, чи як виходить? Я думаю, що, розумієте, бути в опозиції – це в нашій опозиції. Так? Це дуже часто виглядає не так, щоб запропонувати якусь таку конструктивну альтернативу, а, так би мовити, вдарити погучніше,
І, ну, на жаль, це спрацьовує, да, щоб було побільше скандалу, побільше сенсацій, побільше криків, ганьба, зрада і таке інше. На жаль, це спрацьовує. Але мені здається, ви запросили мене обговорювати рейтинги політичних партій. Так, і от рейтинги саме це є моє наступне питання. Так, напередодні центр Разумкова опублікував свої дослідження, безпосередньо які політсили прийшли у Верховну Раду у разі проведення виборів найближчим часом. Перше місце блок Петра Порошенка, потім Батьківщина, Громадянська позиція, Опозиційний блок, За життя, Радикальна партія Олега Ляшка, Об'єднання Самопоміч і Об'єднання правих партій. От ваш коментар, будь ласочка, з приводу ось такої розстановки політичних сил у рейтингу, який нам надає центр Разумкова. Ну, тут нема знову ж таки нічого дивного, тобто це підтверджується тими дослідженнями, які проводили багато інших структур перед тим, тобто це достатньо тривала тенденція, в тому числі і наш фонд демократичні ініціативи. Так що єдине, що я б сказав, що цікаво, ну не єдине, але на що варто звернути увагу, що зараз на першому місці опинився БПП, який раніше не був на першому місці. Ми побачили подальше падіння рейтингів Самопомочі і Ляшка, і очевидно перетікання частини цього електорату до громадянської позиції. До речі, ви згадали про об'єднання правих партій, у них там 4,2. Тобто навіть це об'єднання на даний момент не долає передвиборчий бар'єр, хоча ми розуміємо, що є похибка і дуже багато людей не визначилися своїм вибором, а тому очевидно, що це просто такі, знаєте, тобто це допомагає зорієнтуватися в якихось трендах, а очевидно це не говорить про те, яким буде склад наступного парламенту. Мені знаєте, що цікаво, що от я вже не вперше за ці 2 дні коментую це питання, і всі говорять тільки про рейтинги партій. А друга частина опитування... Це президентські рейтинги, так, дійсно. Ви збираєтесь мене запитати? Звичайно, збираюся запитати. Це моє наступне питання, але все ж таки повертаючись до парламенту, я хотіла б вас запитати, скажіть, от на тлі тих політичних процесів, які наразі відбуваються в Україні, так опозиційні сили зараз консолідуються, скажіть, чи можлива якась зміна найближчим часом, от приріст у рейтингу саме опозиційних сил, на вашу думку, і переходимо до президентського рейтингу? Почекайте, а де ви побачили консолідацію опозиційних сил? Ну от я маю на увазі, що можливо не консолідація, так, але те, що зараз вони активно працюють. Там той самий рух нових сил, За життя там проводить свою окрему там так політичну лінію. Це не консолідація. Знову ж таки, опозиція дуже різношерстна, вона дуже різноманітна. Ну, якщо говорити про рух нових сил, він і раніше не набирав багато відсотків. От було цікаво, чи, скажімо, збільшиться якісь рейтинги після скандалу із Саакашвілі. Ну, ми бачимо, що він все одно не фігурує в списку тих, хто може подолати виборчий бар'єр. Ще раз, опозиція, я б сказав так, вона єдина в принципі, але вона не об'єднана і є зовсім різні позиції. І навіть ми бачили та акція, яка проводиться перед стінами Ради, ми побачили, що там пішли ініціатори, вони згорнули якби свою частину акції, і там, власне, залишився Саакашвілі і 2 депутати від Самопомочі. Все. Повертаючись так до досліджень центру Разумкова щодо президентських виборів, якщо б зараз вони відбувалися, за кого проголосували б українці, першість у чинного президента Петра Порошенка. На другому місці Юлія Тимошенко. Потім, ну, бачимо, тут перегукуються ці 2 рейтинги, оскільки на другому місці там Батьківщина, тут Тимошенко, там громадянська позиція, тут Анатолій Гриценко. Далі 4-та позиція – це Юрій Бойко, потім Святослав Вакарчук. У них, до речі, різниця із паном Юрієм Бойко лише у 0,2%. Потім Олег Ляшко, Вадим Рабінович, Володимир Гройсман, Андрій Садовий і Олег Тягнебок. Прошу, будь ласка, вас прокоментувати також цей рейтинг. Чи збереже президент довіру, якщо не буде позачергових виборів, а вони будуть тоді, коли ми їх чекаємо. Чи збереже довіру президент? Ну, дивіться, значить, знову ж таки, якби лідери, вони, в принципі, були відомі, і знову ж таки, попередні опитування теж показували, що 2 лідерів – це Порошенко-Тимошенко, але в деяких рейтингах Тимошенко випереджала Порошенка. Зараз ми бачимо, тут показали, що Порошенко випереджає Тимошенко. Знову ж таки, ми зараз дуже важко прогнозувати, тому що, знову ж таки, величезна кількість тих, хто не визначився. Так,
І у зв'язку з цим я думаю, що насправді плюс похибка, тобто насправді різниця між цими кандидатами не така і велика, але знову ж таки вона дозволяє нам сказати про те, що да, є певна тенденція, все-таки в групі лідерів це Тимошенко і Порошенко, і навіть поява Вакарчука, вона принципово це не змінила. От я думаю, що новизна цього рейтингу якраз полягає в тому, що з'явився Вакарчук. Ходять, ми знаємо, такі вперті чутки про можливість його кандидування, хоча сам він це не підтверджує і не спростовує. Але на даний момент ми побачимо, що навіть його, скажімо, там потенційна участь, вона принципово не змінює перебіг цієї кампанії. Знову ж таки, ми говоримо про перший тур, тому що в другому турі, очевидно, буде блокування. І я б сказав так, що якщо Порошенко і Тимошенко виходять у другий тур, то найбільш драматичне протистояння ми побачимо саме там. Дякуємо вам дуже, пане Олексію, за те, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олексій Гарань був з нами на прямому зв'язку з скайпом, український політолог, науковий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Пане Олексію, дякую вам за ваші прогнози, за ваші оцінки. Ми повертаємося до розмови у студії. Власне, думаю, що ви, як безпосередньо дослідники, так само знайомилися із дослідженням Центру Разумкова, про яке ми зараз з вами говорили. На вашу думку, наскільки зараз можливо, електоральні настрої так сталі? Наскільки вони сталі? Від чого будуть залежати ці зміни у безпосередньо цих рейтингах і у позиціях політиків, політичних сил на політичній арені? Думаю, що не дуже сталі. І, до речі, наше дослідження, я казала, що ми його робили вже там три раунди, і наше дослідження показує, що є політики, які зараз просто дуже активно набирають кількість підписників. Тобто, власне, вони в рейтингу поки не змінюють дуже позицію, бо кількість підписників і взагалі можливість якось впливати на аудиторію – це такі дуже різні речі. Але, доки ми робили другий раунд, наприклад, пан Колєсніков та пан Парцхаладзе за цей час дуже-дуже наростили свою кількість підписників, що насправді ми розглядаємо як таку стратегію щось будувати в політиці і робити якусь кампанію. Тому вони будуть ще змінюватися і, власне, для того рейтинг ми хочемо за цим слідкувати. Так зараз так само про що ми говорили з Олексієм Гаранем, ми повертаємося до ось цього рейтингу, які політсили прийшли б у Верховну Раду у разі проведення виборів найближчим часом. Можемо зараз побачити у відсотках кількість українців, які їх підтримують. Партія «Блок Петра Порошенка», «Солідарність» – перше місце. Потім «Батьківщина», «Громадянська позиція», «Опозиційний блок» на 5-й позиції «За життя», згодом Радикальна партія Олега Ляшка, «Об'єднання «Самопоміч» і останню позицію, поки що це, як казав Олексій Гарань, результати, які так само мають похибку, але 4,2% – це не прохідний бар'єр, але все ж таки набирають об'єднання правих партій. Пане Віталію, питання до вас. Наскільки ми говорили про конкретних персон, які активні у тій чи іншій мірі у площині соціальних мереж. А як з партіями бути? Як просувати їх тоді? Есть странички, есть группы, которые можно продвигать и от имени лица партии то же самое делать, что и делается с лидерами мнений, с политиками, с министрами и так далее. То есть можно продвигать при желании. Насчет того, как все идеи в партии будут продвигаться, мне сложно сказать. Мы еще такого анализа не делали. Личность продвигать гораздо легче, чем партию, потому что в партии все-таки много личностей, и ее будет легко продвигать, когда она консолидирована, и у нее есть определенная идеология, которую она ведет. И тогда ее очень легко можно как раз выложить в социальные сети и набирать, и снова-таки от своих избирателей обратную связь, понимать, что им нужно, что им не нужно, где какие есть проблемы в стране, отслеживать, какие проблемы являются важными, какими неважными, и после этого, соответственно, коммуницировать с своими избирателями и давать им то, чего они хотят, чего они желают, и таким образом зарабатывать себе электорат.
Ви знаєте, от ще такий елемент у дослідженні якраз центру Разумкова, який от наштовхує також на певні думки, що серед інститутів держави та суспільства найбільшу довіру громадян мають волонтерські організації, церква, Збройні сили України, добровольчі батальйони, Національна гвардія, тобто силові структури, так, Державна служба з надзвичайних ситуацій, громадські організації. А от Президент України довіряють лише 24,8% опитаних і не довіряє більшість. Так само і уряду довіряє навіть до 20%, не добігає ця кількість, і так само не довіряє більше 70%. Такі самі результати по Національному банку і Верховній Раді. Так само більше люди не довіряють цим інституціям, а довіряють все ж таки, от як ми бачимо на першому місці, це волонтерські організації. З чим це пов'язано? Ми бачимо, що активну позицію, активну роботу ведуть політики, так і у соціальних мережах, і на в соціальній площині, і в реальній площині, але все одно довірою не користуються вони. Як тоді стимулювати довіру до тих чи інших посадовців? Довіра це власне діями, тобто результатами. І зараз ми бачимо, наприклад, звичайно, що в Україні взагалі в нас є така проблема з довірою, і наразі, навіть коли влада робить щось важливе і, в принципі, достатньо позитивне, то люди все рівно це сприймають із недовірою і сприймають, що взагалі нічого не робиться. І от ми, наприклад, робимо ще один рейтинг реформ, і, власне, от наші дані показують, що наразі по багатьох складових рейтингу, тобто по багатьох напрямках реформи рухаються і багато чого робиться, але все рівно, тобто це якось важче взагалі просувати якісь такі дії, ніж, знову таки, якусь зраду. І робити реформи часто це є не настільки популярно, наскільки шукати в них зраду. Тому, звичайно, що політикам треба докладати таких значних зусиль для того, щоб в тому числі і подолати ці тенденції, і показати, що дійсно є результати в них якісь. Ще одну думку ми долучимо зараз до нашого ефіру. Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг» на прямому телефонному зв'язку зі студією. Пане Олексію, доброго дня. Чи чуєте ви мене? Вітаю, добре чую. Добрий день, пане Олексію. От результати дослідження, які оприлюднив центр Разумкова, я думаю, що ви з ними знайомилися. Хто лідирує на імовірних президентських виборах, хто на парламентських. Бачимо, що і там блок Петра Порошенка «Солідарність», партія, так і Петро Порошенко у лідерах. Як може змінитися електоральна картина України у найближчий час? Як взагалі, які зараз електоральні настрої українців, кого підтримують? Все ж таки провладну більшість чи опозиційні сили українці наші? Звичайно, опозиційні, тому що у нас люблять тих, хто критикує владу. Владу не люблять українці, і це така досить давня традиція. Влада після приходу однозначно отримує розчарування серед виборців. Але тут можна говорити про, ви запитали про різні варіанти підтримки, кого підтримують українці. Це Разумкова оприлюднив найсвіжіші дані. Наші дані були трошки перед цим зроблені. Вони, звичайно, демонструють не таку лідируючу позицію владної партії і Петра Порошенка, але те, що Петро Порошенко завдяки діям, в принципі, як на міжнародній арені успіху, так і завдяки досить вдалій вже політиці уряду, зокрема Володимира Гройсмана, з приводу підвищення пенсій, з приводу деяких інфраструктурних робіт в масштабах України, зокрема ремонту доріг, звичайно, влада буде рости і до цього треба бути готовим. Будемо бачити, як змінюватиметься електоральні настрої, але те, що абсолютна більшість буде голосувати за опозиційні сили, це однозначно. Опозиційні сили, я маю на увазі не тільки опозиційний блок чи партію Рабіновича, а і опозиційні в так званому демократичному таборі, тобто Батьківщина, тобто громадянська позиція, Самопоміч. Ось, і разом вони, звичайно, мають значно більший рівень підтримки, ніж влада.
Ми зараз також говорили про те, що так само, спираючись на дослідження Разумкова, здебільшого українці не довіряють владним структурам ані президентові, ані Верховній Раді, ані Національному банку. Тобто найбільше довіри викликають громадські організації, так і церква, і силові структури, Збройні сили у тому числі. Скажіть, будь ласка, що має статися для того, щоб довіра підвищилася до високопосадовців, до перших осіб держави і безпосередньо до владних інституцій так само? Що мають зробити вони? Ви запитуєте універсальний рецепт, якого не існує. Насправді влада завжди буде оцінюватися за результатами того, як живуть громадяни. Якщо у громадянина є за що, скажімо так, годувати свою сім'ю, то він буде задоволений владою. Але такого за 20 з лишнім років незалежності ще не було. Були піки підтримки того чи іншого політика, були постмайданні настрої, але все це рано чи пізно йде в бік розчарування і, відповідно, опозиційно налаштовані політики здобувають підтримку, а влада їх втрачає. Що зробити? Є маленький універсальний рецепт – менше красти, бо боротьба з корупцією і корупційна складова в українській свідомості, українських електоральних настроях є дуже великою, але знову ж таки, оскільки кожен українець багато на яких рівнях втягнутий в такі десь міні-корупційні схеми, десь більші корупційні схеми, то корупція не є тим, за рахунок чого можна виграти вибори, я маю на увазі, чи, наприклад, здобути електоральну підтримку. Насправді економічна складова і складова війни. Війна на сході – це номер один проблема, яку повинна вирішити держава, а відповідно і влада. Тому якщо Петро Порошенко зупинить війну, не кажу вже, що виграє, але зупинить смерти, то, звичайно, рівень підтримки буде значно більше. Ну і економічні кроки, реформи, підвищення мінімальних зарплат, пенсій, все це також сприятиме росту рівня довіри до української влади. Ви знаєте, ще таке питання маю до вас. От BBC Україна так само публікувала матеріал на тему того, як падала довіра до президентів України. Так от жоден з українських президентів, пройшовши середину своєї президентської каденції, не зміг покращити свої рейтинги. І на 5-й рік керівництва країною, що більше ці рейтинги знижувалися. Вони безпосередньо брали пана Ющенка, Януковича, Порошенка і другий термін Кучми. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? З тим, що громадяни все ж таки висувають завищені очікування на президентських виборах? Чи через те, що ці очікування просто не виконуються? Знаєте, завищені очікування характерні для українських виборів, і вони характерні, напевно, для кожного політика, за якого голосує виборець, але треба говорити також і те, що з року в рік українці все гірше і гірше оцінюють чи власне матеріальне становище, чи напрямок руху держави. І, відповідно, є така негативна динаміка і стосовно оцінок влади. Тому наскільки можна, наприклад, спиратися на ці настрої громадські, наскільки можна на суспільні настрої орієнтуватися, відверто від себе навіть скажу, не як соціолог, але за десятиліття замірів цих негативних настроїв Україна мала би вже вимерти, якщо ми з року в рік все гірше і гірше живемо. Напевно, не все так погано, як говориться, і як українець хоче видати на гора. Насправді держава розвивається, в державі відбуваються реформи, і все рухається в більш-менш правильному керунку, якщо ми ще існуємо як держава, якщо громадяни ще не виходять на вулиці з точки зору економічних вимог, а не політичних. Тому влада завжди має шанс підняти свої рейтинги, і зараз, до речі, це і відбувається, і Петро Порошенко, і уряд Гройсмана відновлюють показники довіри, покращують їх. Але, звичайно, 50% Петра Порошенка у 2014 році навряд чи можна досягти йому зараз. А от очікування, які були стосовно Володимира Гройсмана під час його призначення, він після деякого провалу вже навіть, я би сказав, повернув.
Дякуємо дуже, пане Олексію, що ви долучилися до нашого ефіру і знайшли змогу віддати свій коментар. Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг», був на прямому зв'язку телефоном у нашій студії. Ми повертаємося зараз до обговорення. От ми зараз говорили з нашими експертами, яких ми долучали, про те, що цікавить українців, що це ключовий елемент, який необхідно розуміти усім без винятку політикам. От ви, досліджуючи Фейсбук аудиторію, і не лише політики, ви так само знаєте, щодо чого переймаються люди українські. От про що найбільше пишуть українці, про що їх найбільше турбує? Пані Тетяно, пане Віталію, прошу ваші коментарі. Ми в цьому дослідженні ми не вивчали, про що саме вони пишуть, але що було цікаво, це, наприклад, те, що пише, наприклад, Уляна Супрун і про що вона комунікує зі своїми, власне, підписниками, це було дуже актуальним відносно усього, що є в інформаційному просторі. Відповідно з цього, і вона має одну з найбільших взагалі популярностей через оце актуальність. І тому тобто саме щодо медичної реформи, тобто вона пише завжди здебільше про медичну реформу. Відповідно, просто з цього можна робити висновок, що насправді це людей дуже турбує. От. Пане Віталію, ви який висновок зробили, досліджуючи, що є рейтинг політиків і що турбує людей в контексті того, про що пишуть політики? Я хотел бы сказать, что нельзя фокусироваться глобально на том, что тревожит украинцев. Все-таки то количество людей, которые проживают в нашем государстве, это не один человек, и оно делится на огромное количество групп. И это там не 10, не 20 и даже не 100. И каждую группу тревожат определенные проблемы. Каждую, то есть одну группу может тревожить проблему, то, что в детском садике нет отопления. Другую группу там тревожит то, что в детском садике нет китайского языка там, или в школе и так далее. И, соответственно, чтобы влиять на эти группы, уже не так эффективно брать один месседж, одну проблему и ее решать. Это то, что стараются делать политики в наше время. То есть они решают одну проблему, ее офигенно пиарят и считают, что рейтинги поднимутся. То есть мы помним все эти билборды про безвиз, когда был достигнут безвиз, и это очень жестко распиарилось, тем не менее какого-то повышения огромного рейтинга не было. Почему? Потому что это решало проблему, проблему какой-то узкой части населения, которой вот им нужен был безвиз. Остальных там, я не знаю, миллионы людей, как-то их не всегда касалась эта проблема. Соответственно, то, что делают сейчас западные политики и коммуникационные команды, они берут и делают очень таргетированный месседж на каждую из микроаудиторий, которая изучается, для того, чтобы повлиять на каждого человека, не на всю массу в целом. Все-таки лучше нас рассматривать не как одну биомассу, на которую можно пихнуть один месседж и все закатит, а именно индивидуально таргетировать и рассказывать человеку то, что ему нужно и то, что на него повлияет. Вот так вот работает, собственно говоря, западная пиар и коммуникационная команда. И к этому, в общем-то, стремимся мы, когда стараемся исследовать аудитории, делить их на микросегменты, чтобы после этого на них можно было влиять теми месседжами, которые, собственно говоря, зайдут. Дякую вам дуже. Тетяна Тищук, аналітик Vox Ukraine, Віталій Жуко, співзасновник компанії Artelens, були гостями цієї години. Говорили про те, що турбує українців, про що пишуть політики і які рейтинги вони наразі мають, які електоральні настрої наших громадян станом на цей момент. Далі в ефірі «Заман». За кілька хвилин дочекайтеся. Я прощаюся з вами зовсім ненадовго. Ми побачимося тут скоро. Будемо обговорювати всі актуальні події в Україні та світі. До зустрічі.